Поточний середній ремонт на цій ділянці автотраси М-12 завершується. На часі дорожники займаються облаштуванням відкосів та кюветів. Також грейдер порівнює узбіччя. Вздовж дороги у місцях висадки пасажирів підрядник має встановити автопавільйони. Роботи мають завершитися за 2 тижні. У нас є для зупинки транспорту є зупинкова смуга 2 метри. Це узбіччя для посіву трав, для входу води. Роботи йдуть до завершення, основні роботи вже виконані по асфальтобетонах, по влаштуванню бордюрів і блоків ВПРШ. А ця частина автошляху М-12 капітально відремонтована. Після ремонту проїжджої частини дорожники на обочині насипають родючий шар чорнозему. Основні роботи вже завершені, верхні шарі вже вкладені, з'їзди вкладені, зараз приступили до планування откосів, насипів, кюветів. Паралельно підрядник закінчує монтаж зливів для води. Місце невдовзі засіють сумішу трав. Працює тут і важка техніка. Кидаємо чорнозьом і тоді буде сіятись трава, щоб вона укорінялась і була гарна обочина. З новою технікою взагалі легко працювати, якщо ти знаєш всі її нюанси, як вона працює, як вона повинна працювати. І воно все компактно і все підігнано під людину. Потужна і нещодавно придбана підприємством ШБУ-56 фреза зараз працює на ділянці дороги у селі Писарівка. Фреза шліфує асфальтобетонне покриття, бо тому що дорога дуже в занедбаному стані і треба максимум вирівняти, щоб було менше затрат асфальтобетону. Дорогу до містечка курорту Сатанів також оновлять цього року. Вона зруйнована на 80%. На окремих ділянках ремонту підлягає 60 кілометрів покриття. Біля елеватора селища Війтівці уже працює техніка підприємства ШБУ-56. ШБУ-56 приступило до ділянки автомобільної дороги Р-48 від пікета 90-го до 118-го. На ділянці працює укладка асфальтобетону вирівнювального шару. Задіяно на укладці 4 катки. На дорозі Р-48 буде влаштовано 2 нових шари асфальтобетонного покриття, зупинки маршрутного транспорту із заїзними кишенями, з'їзди, дорожню розмітку та нові знаки. До робіт підрядник залучає сучасну техніку. Ось ці нові катки після розмитнення одразу направили у роботу. Поступили нас на лінію нові катки. Далі нас йде по дорозі, спереді укладки йде посилення дорожнього одягу. Місцями є, у нас немає кромки, відновленням кромку асфальтобетону, а впереді йде фреза, яка шліфує покриття глибиною до 3 см, щоб якість вирівняти цю дорогу. Зараз дорожники укладають вирівнюючий шар асфальтобетону. Згодом буде конструктив товщиною у 5 сантиметрів. Працює на об'єкті більше 40 робітників та близько 20 одиниць різної техніки. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.